Зараз ми говоримо з нашим постійним кореспондентом з Китаю Олександром Ніколишиним. Саш, доброго ранку. Раді тебе бачити. І є інформація, що у Китаї підбили підсумки економічного розвитку країни за перші три квартали. От одразу виникає запитання, що цікавого там було? Головне, такий основний підсумок, що економіка продовжує відновлюватися, продовжує зростати. Загалом за перші 9 місяців економіка виросла на 9,8%. Це при тому, що влада країни ставила завдання взагалі на цей рік, щоб економіка виросла не менше, ніж на 6%. Тому можна сказати, що в принципі з цим завданням справляється і навіть дуже добре. Зростали загалом всі такі основні економічні показники, наприклад, роздрібні продажі споживчих товарів зросли на понад 16%, додана вартість у промисловості на майже 12%. Що важливо для людей, зросли доходи на душу населення, порівняно з аналогічним періодом минулого року, на більше, ніж на 10%. Також стабільно забезпечувалося працевлаштування. І от за статистикою, за перші 9 місяців вже створено більше 10 мільйонів нових робочих місць. І в головному статистичному управлінні Китаю, яке опублікувало цю статистику, розповіли, що це обумовлено тим, що економіка дійсно постійно відновлюється. Відновлюється, наприклад, сфера послуг, і це забезпечує нові робочі місця. Слухай, так само цікаво нам все ж таки поговорити на тематику спорту з тобою, тому що ти вже безпосередньо в центрі подій, і ми знаємо, що Китай якраз буде відповідати за зимові ігри. І як відбувається підготовка? Що взагалі там відбувається зараз про це? Що чекають наших спортсменів в Китаї? Звісно, чекають. Китай вже, можна сказати, зачекався, тому що такі основні приготування вони завершилися ще рік тому. Всі арени були добудовані або переобладнані. Також вже було готово це серед спортсменів, тому все вже було готове до Олімпіади. І зараз вже такі якісь останні йдуть приготування, якісь там косметичні, можна так сказати. І, наприклад, до цього тижня всі слідкували за олімпійським вогнем. В понеділок його в грецькій Олімпії запалили, потім у вівторок передали китайським організаторам, і в середу вогонь вже прибув до Китаю. За цим слідкували в Китаї ледь не в прямому ефірі, тому що дуже така зацікавленість до Олімпійських ігор. Справді дуже у Китаї чекають на це свято, особливо в умовах пандемії. Хочеться Китаю якогось такого великого міжнародного заходу, і вони до нього, власне, готові. І я скажу, що навіть починає відчуватися якась олімпійська атмосфера, наприклад, неподалік від нашої студії міститься колишній металургійний завод «Шоуган». Його кілька років тому закрили в рамках зусиль з боротьби з забрудненням повітря. І вирішили, зараз переобладнали на олімпійські цілі. Там збудували арени для спорту, там також житимуть спортсмени. І це такий зараз дуже цікавий комплекс, такі, знаєте, індустріальні великі споруди, але вони переобладнані для спортивних змагань. Це дуже цікаво, і це вже така нова туристична пам'ятка Пекіна, туди багато людей їздять. І ось у мене знайомий, наприклад, нещодавно був там, гуляв і якраз сфотографував, як на одній з будівель чіпляли олімпійські кільця. Тобто такий дух Олімпіади вже, можна сказати, витає в повітрі. Клас. Саш, ти знаєш, от кожного разу інформація з Китаю вражає і радує. І ми от зараз старан зрозуміли, що не такі вже ми той і різні. Тому що у нас, наприклад, зараз свято неувімкнення опалювального сезону. І є інформація, що у Пекіні аномально холодна погода. Як боротися з холодом? Я не скажу, що це якась дуже страшна холодна погода. Я про те, що це аномальні холоди, взагалі-то дізнався сам із новин. Я особисто не мерзну. Тобто це аномально холодна погода, як для цього часу, як для жовтня. Зазвичай в Пекіні в цей час дуже тепло. Я навіть ще пам'ятаю, там минулого року в шортах ходив в цей час. Зараз в шортах не походиш, але загалом досить комфортно. І аномальна погода, про яку йде мова, зафіксували в минулу неділю о 6:44 ранку температуру нижче нуля, 0,2 градуса нижче нуля. І така холодна погода останнього разу була аж у 1969 році. Тому це така от була цікава новина, але загалом я хочу сказати, що погода сонячна, так прохолодно, але сонячно. Блакитне небо, чисте повітря і взагалі дуже хороший настрій.
Ой, ну слухай, сподіваємося, взагалі, знаєш, зима для вас буде приємною, казковою, Олімпійські ігри будуть драйвовими. І все ж таки сподіваємося, що Україна буде так само перемагати, як і Китай. Ось, і ми тобі дякуємо за те, що ти завжди разом з нами. Бажаємо тобі класних вихідних, обов'язково відпочивай і зустрінемося вже наступної п'ятниці. Дякую вам навзаєм. Дякую, що переглянули це інтерв'ю і правильно зробили, що підписалися на YouTube-канал «Правда тут», там багато чого корисного. А ще пишіть свої коментарі і даруйте нам свої вподобайки. А ми готові дарувати вам подарунки від продукції «Джеліус». Щоб отримати приз, потрібно бути нашим другом, дивитися прямі ефіри і виконувати умови. До зустрічі!